Напередодні Нового року є хороша традиція підбивати підсумки року, що минає, і міркувати, що вдалося зробити і що доведеться робити у наступному році. Яким був 2015-й аграрний рік? У короткому огляді ми дізнаємося про наші сильні експортні позиції і про країни-партнери, які охоче купують українську продукцію. Україну називають житницею Європи. Однак такі слова не зовсім відповідають нашому потенціалу, адже наша країна може нагодувати не лише Європу. І хоча зараз Україна не може пишатися особливими досягненнями в більшості галузей економіки, вітчизняний аграрний сектор – це приємний виняток. Аграрний сектор приносить кожен третій долар, який отримує Україна. Без валютних надходжень від аграрних експортерів в 2015 році було б складно сподіватися на відносно стабільний курс гривні і відчутне збільшення золотовалютних резервів Нацбанку. Загалом агропромисловий комплекс нині забезпечує 14% обсягів ВВП України. Якби світові ціни на сільськогосподарську продукцію не зменшувалися, то українці вже могли б забути про економічну кризу. Рік для аграрії видався непростий. Хочу сказати, що нам вдалося в цьому році повністю забезпечити продовольчу безпеку України. На сьогоднішній день зібрана урожай зернових зернобобових майже 61 мільйон тонн, при цьому внутрішнє споживання 24 мільйони тонн. Тобто ми виробили майже втричі більше, ніж ми споживаємо. Ми дійсно пройшли наш аграрний АТО, тому що під час військових дій та під час загальної нестабільності на Сході на підконтрольній Україні території Донецької та Луганської областей було зібрано більше 2 мільйонів тонн зернових, і весною цього року посіна була завершена 99-96% відповідно. Також хочу сказати, що на піковій ситуації, коли була у нас валютна нестабільність в лютому минулого року, нам вдалося згамувати, стабілізувати ціни на продовольчі товари, не допустити спекуляцій. І дуже важливо те, що у нас в цьому році також вдалося досягти рекордного для України з часів незалежності нашого експорту зернових. Це майже 35 мільйонів тонн. Україна зараз займає третє місце в світі по експорту зернових після Сполучених Штатів і Європи. Ми, як я казав, вже годуємо, крім самих себе, 140 мільйонів людей на планеті. Ну, от, в наші ключові показники ми сподіваємося збільшити експорт поступово наступні 5 років до цифри 70 мільйонів тонн. Земельний фонд 5 українських аграрних компаній дорівнює площі невеликої країни. Це яскраве підтвердження потужності аграрного бізнесу в Україні. 5 найбільших агрохолдингів – Укрленд Фармінг, NCH, Kernel Group, Миронівський хлібопродукт і Українські аграрні інвестиції розпоряджаються земельним фондом, еквівалентним площі Словенії. А це більше 20 тисяч квадратних кілометрів. Також на полях українських аграріїв могли б поміститися 2 території Кіпру або 1,5 Чорногорії. Потенціал вражає. І сьогодні, напередодні відкритого режиму торгівлі з Європою, це в перспективі може дати додатковий стимул до розвитку агрогалузі. З важливих викликів, це знаєте, наша євроінтеграція, тому що нас, це не просто ми кажемо, що відкриваємо європейські ринки, ми відкриваємо європейські стандарти. Один з дуже важливих напрямів є так званий SPS, або в перекладі це є харчова безпека. Це харчові стандарти, які ми маємо започаткувати і запропонувати всередині країни. Нас, в тому числі те, що було розпочато, вже дає можливість експортувати величезну кількість продукції. В тому числі, знаєте, що зараз вже офіційно на сайті Єврокомісії, що 10 наших підприємств зараз подані на молочній галузі на фінальне рішення по ринку молока відкриття. Якщо не буде зараз коментарів або заперечень з боку країн учасників Євросоюзу, ми сподіваємося, що з 11 січня ці підприємства отримують доступ до молочного ринку Євросоюзу. Аграрний сектор в Україні демонструє стабільне зростання протягом останніх 15 років. Європейський банк реконструкції та розвитку оцінює інвестиційну ємність цієї галузі в 13,5 мільярдів доларів. Незважаючи на втрату частини території, Україна за підсумками 2014-2015 маркетингового року змогла зберегти перше місце в експорті соняшникової олії і посіла третє місце за обсягами експорту зерна. За останні 5 років Європейський банк реконструкції та розвитку інвестував в український аграрний бізнес більше 1 мільярда доларів. У 2015 році інвестиції банку сільське господарство України перевищують 330 мільйонів доларів. Ми постачаємо нашу продукцію 190 країн світу. Відкрили в цьому році 9 нових ринків, майже 100 підприємств
нашої м'ясо-молочної галузі отримали доступ до цих ринків. 238 підприємств пройшли сертифікацію, зараз мають право і постачають продукцію на ринки Європейського Союзу. Тому наша євроінтеграція, вона вже, бачите, рухається дуже активно. В аграрній галузі це також у нас вже економічна євроінтеграція. З важливих питань, це нам вдалося також наростити виробництво і експорт продукції з високою часткою доданої вартості. Тому ми не тільки є зараз лідером по експорту по зернових, але також ми є номер один країна експорту по соняшниковій олії, номер сім країна експорту по курятині. І ви бачите, що дуже активно саме відкриття фокусується ринків, відкриття ринків по м'ясо-молочній продукції. Інвестиційна привабливість українського агросектору зростає. Інвестори, як кажуть, голосують доларом або гривнею, коли вони вкладають в нашу саму економіку. Тому за 9 місяців, тільки по офіційній статистиці, ми бачимо, що загальні інвестиції збільшились дуже серйозно, капіталовкладення в аграрну сферу, і складають майже 17 мільярдів гривень. От, по нашим оцінкам, що було залучено додаткових майже мільярд доларів США, це ті інвестиції, ті проекти, які розпочалися і йдуть. Ви знаєте, з таких значимих, великих, це компанія Allseed, це Україна-швейцарські інвестиції по переробці, екстракції соняшникової олії, це початок інвестицій в порти, це компанія Суфле, це компанія Cargill, це такі великі холдинги, як NCH, які вже інвестували майже мільярд доларів в аграрну сферу і обробляють біля півмільйона гектарів землі і також продовжують інвестувати. Тому ми очікуємо також, що це має великий вплив на всю економіку, і агросектор є також, так кажуть, драйвером по іншим напрямам економіки в тому числі. Хочу сказати, наприклад, вам річкової логістики. Для того, щоб запускати зараз річкову логістику, яка зараз рухається дуже активно, також потрібні баржі, також потрібні, відповідно, буксіри. А це, як ми бачили в Миколаєві, працюють повноцінні на повну потужність, деякі заводи вже виробництво саме, скажімо, кораблів і барж для нашої річкової логістики. Партнери не лише активно інвестують в українське сільське господарство, але й самі ініціюють спільні проекти. Це такі проекти, як аграрні розписки, 4 регіони вже працюють досить успішно, і на 40 мільйонів вже видане відповідне фінансування боргове. Економічний ефект, який ми оцінюємо наступного року, може бути при повному запуску близько 2 мільярдів гривень. Це дійсно боргові інструменти інвестицій, які підуть в аграрну сферу. Це зараз працює повним ходом проект по зрошенню спільно з Світовим банком. Працює робоча група, робиться так званий технічний аналіз. І наша оцінка, що до інвестицій може бути мінімальна зараз мінімальним розрахунком мільярд доларів США, але економічний ефект – це збільшення врожайності майже 3 рази в 5 областях півдня України. Дуже велика зараз робота робилася, я думаю, що буде дуже скоро також зроблена окрема заява, що рік роботи з Європейським інвестбанком спільно з Міністерством фінансів по залученню фінансуванню кредити коштів для аграріїв, тому що що кажуть аграрії? Дайте нам можливість працювати, дайте нам дешеві гроші і дайте нам, будь ласка, ну, нас не чіпайте. Не чіпайте з точки зору дерегуляції і стабільного законодавства. То мова йде, зараз закінчу швидко, то мова йдеться про 10 мільярдів гривень коштів, які зараз на фінальній стадії з Європейським банком, які ми очікуємо, що до кінця року будуть затверджені. Торік в Україні зібрали 64 мільйони тонн різних зернових культур – пшениця, кукурудза, ячмень і так далі. Аграрна галузь у нас є номер один експортна галузь в Україні. Це на даний момент мало того, що майже 15% загального валового внутрішнього продукту. Це кожен третій долар валютної виручки у нас зараз аграрний. Загальний експорт за 11 місяців цього року складає 13 мільярдів доларів США. І хочу сказати, що рекордність часи незалежності, позитивна сальда від зовнішньої економічної діяльності саме по агросектору – це 8,8 мільярдів доларів США. Тому також хочу сказати, це не є перебільшення, що аграрна галузь зараз є також фактором фінансової і валютної стабільності держави. Підсумовуючи, скажу, що в Україні є чудові перспективи в аграрному бізнесі. Вже сьогодні наша аграрна галузь займає лідерські позиції, а найближчим часом може навіть наростити свою потужність, якщо керманичі не зупинять поступ непродуманими кроками. Наприклад, новий податковий кодекс.
Аграріїв просто обурили нові підходи у оподаткуванні товаровиробників. Багато з них називають нові податкові ініціативи зашморгом на шиї фермерів. Вчора аграрії з усієї країни в рамках громадської ініціативи «Сільгосптоваровиробники України за скасування змін до податкового кодексу» на декілька годин одночасно заблокували автошляхи на Київ. Акція була попереджувальною. Її мета – привернути увагу уряду і президента України до загрозливої ситуації в агросекторі після ухвалення змін до податкового кодексу. Головна вимога акції – скасувати несправедливі податкові рішення уряду. Учасники акції вимагали від президента ветувати зміни до податкового кодексу, запропоновані урядом і проголосовані Верховною Радою. Виїхали ми на трасу в зв'язку з тим, що наша Верховна Рада, приймаючи бюджет, прийняли зміни до податкового законодавства, яке нам принесе дуже багато фінансових затрат в зв'язку з тим, що буде нам не відшкодовуватись ПДВ, те, що ми будемо витрачати, а будемо сплачувати з ПДВ 85% в державний бюджет. Це виходить, якщо ми продаємо на 1 мільйон своєї продукції, ми десь приблизно 120-130 тисяч до цього мільйона заплатити в державу прямі кошти, які вже нам ніхто ніколи в житті не поверне. Минуючи це усього, ще також ми будемо ще сплачувати всі основні податки до бюджету. Це фіксований податок, також податок на прибуток, із зарплати, пенсійний фонд, з орендної плати, всі податки будемо також сплачувати. Ніхто нам цей льгот не дасть більше. І я думаю, що ми будемо стояти на своєму, поки президент не накладе вето на цей закон і не зроблять якісь зміни до цього закону. Тому що сільське господарство буде опускатися нас і котитися назад. Останні роки аграріям і без того було нелегко. Через нестабільний курс гривні відносно долара всі витратні матеріали – і паливо, і добриво, і насіння – все це позначалося на рентабельності сільськогосподарської діяльності. Опитані нами протягом року фермери – і великі, і середні, не кажучи вже про дрібних – виробники зерна, овочів, молочної продукції, птахівники, навіть ті, що міцно стоять на ногах, торік відчули на собі всі особливості вітчизняних економічних реалій. Перед нами стоят определенные задачи. Прежде всего, рассчитаться за аренду земельных с поставщиками, завести им солому, рассчитаться денежками, рассчитаться зерном по это. Далее, все мы работаем для того, чтобы его продать, чтобы дальше развиваться и существовать. Работаем мы сейчас с крупными компаниями, то есть Нибулон, Топфер, Каргел и так далее. В основном наша продукция идет на экспорт. Развиваться надо каждый день. Каждый день. В планах нас обновлять технику. Сейчас у нас в планах приобрести еще новый комбайн. Его будем приобретать где-то под Новый год, когда у нас будет уже денежки на счету, когда цены установятся на комбайн. Потихонечку будем обновлять и прицепное оборудование. Лимитирующим фактором в нашей зоне является влага. Даже мы знаем такие факты, что по количеству выпавших осадков наша зона приравнивается к зоне полупустыни. Мы не раз за 25 лет, я испытывал ли мы все года, когда просто мы бросали поля, даже их и не убирая. Почему? Не было влаги, сгорало все. Мы делали весь комплекс работ, но, увы, к сожалению, один фактор – влага, ее нету, и все. И вся наша работа сводилась на ноль. Поэтому приоритетным вектором развития нашего хозяйства в настоящие и эти вот годы есть, скажем, развитие орошения. Потому что мы считаем, что при наличии влаги мы можем достичь чего-то, ничем не рискуя, потому что я уже говорил, что мы влаживаем много, делаем много, мы можем вовремя посеять, мы можем вовремя произвести обработку почвы, можем внести питательные вещества, но, увы, в отсутствие влаги все насмазывается, и поэтому мы сейчас взяли усиленно вектор на орошение наших площадей. Орошение – это, скажем, финансово-затратная часть деятельности.
тем более в это время, когда все считают по курсу доллара, а оно не, порой не связано с нашей, скажем, продукцией, с ростом нашей продукции. Поэтому мы посчитали, что самые рентабельные культуры и самые окупаемые культуры при этом орошении – это будут соя и, значит, кукуруза. Кукуруза, потому что у нее просто потенциал по урожайности большой. Поэтому мы посчитали, что эти две культуры мы их будем включать в севооборот на орошении. Вот. Так само и соя. Соя у нее и цена, стоимость ее тонны, она пользуется спросом. И, конечно же, как предшественник азотофиксирующая культура, которая тоже в наше время не маловажна по стоимости этих вот минеральных удобрений всех и прочее, прочее. Нелегко і галузі овочівництва. Проблемним залишається оподаткування в земельних питаннях. Я сам затрону параллельно вопрос налогообложения. Сьогодні будуть знімати з 1 января 20% этого НДС. Да? Для сельхозпроизводителей не будет. Это МВФ поставило такие условия. У меня просто вопрос к тем людям, которые наверху. Правильно. Не надо нам ни НДС, ничего. Но если мы снимаем НДС, то вы же видите, какая практика в Европе, какая практика в других странах, более уровнем выше, чем наши, сельхозстранам, если у них нет этого налогообложения. А чем государство помогает им взамен этого? Они получают дотации по 400 евро на гектар. Правильно. Правильно. Понимаете? И ну, вот как быть. Если сегодня бизнес рентабелен на уровне 20, максимум 30% заработка, сегодня у нас банк кредит надо брать 30%, и плюс добавьте туда 20%, которые снимают эту льготу. Во что это превращается бизнес? Притом, помощь государства какая? Мы уже за все сняли. Мы сняли лимиты, мы сняли эти, как его, на озимые у нас давали, там, если вдруг, не дай бог, оно Кому выплатилась какая-то страховка, скажите мне, пожалуйста. Когда мы говорим, что нужно сегодня не НДС убирать, а нужно немножко пересмотреть налогообложение по земле. В среднем высчитать и сказать, что один гектар, с одного гектара столько налогов. И тогда уравняется и юрлицо, и тот односыпник, который есть. И вот где деньги закопаны. Баштанський сирзавод «Славія» – знаний не лише в Миколаївській області виробник твердих сирів. Зараз підприємство працює стабільно, але минулорічні економічні потрясіння в країні теж далися в знаки. Для нас за останній рік, в принципі, там три основні проблеми, да, і вони характерні, в принципі, для всієї країни, да, ну, але ми на собі їх відчули, мабуть, більш жорстко. По-перше, ми вже більше року не відвантажуємо продукцію для нас і акціонерних збуту, це Російську Федерацію, і, власне кажучи, останній рік ми і прилаштовували свою роботу для того, щоб забезпечити, в принципі, і нормальне існування підприємства, і функціонування в умовах відсутності цього ринку. Да? Тому що до 1 липня минулого року ми відвантажували близько 60% своєї продукції саме Російською Федерацією. На сьогодні ми працюємо переважно з внутрішнім ринком. У нас є невеликі клієнти в Азербайджані, в Молдові, але, знову ж таки, це там, десь якісь невеличкі поставки, періодичні, тобто і системи на роботу не впливають. Ми ведемо пошук ринків збуту, ведемо такі серйозні переговори там, з різними країнами в Азії, на Сході, з Китаєм, але, знову ж таки, крім нашого бажання, крім бажання наших клієнтів, у нас ще є там, перепони у вигляді відсутності розуміння між відповідними органами, да, які відповідають Україні, це там ветеринарні служби чи новий орган, який там створений, чи відповідними органами тих країн, в які ми хочемо цю продукцію поставляти. Тому що продукція тваринського походження підпадає під додаткові там посилені контролі і необхідність підтвердження, от саме на цьому етапі і виникає найбільше ускладнень. Цьогорічні стрибки валюти додали клопотів виробникам, особливо тим, хто у своїй діяльності залежить від придбання іноземних компонентів. Крім сировини, яку ми купуємо в Україні, значна частина компонентів, так, пакувальні матеріали, закваски, які ми використовуємо в продуктах, окремі інгредієнти, відповідно,
постачаються з країн європейських або будь-з яких інших країн за кордоном, тому ми купуємо їх або за долари, або за євро. Відповідно, вони так само впливають, і ми розуміємо, що там за там, останній рік ці компоненти всі виросли більш ніж 4 рази собівартості продукції. Так само нам, знову ж таки, при тому, що хочу зауважити, що наша продукція за останній рік там виросла в межах 20% в ціні. Тобто, при тому, що всі компоненти там, да, виростали майже в рази. Відповідно, більше збільшувати ціни на свою продукцію не можемо, тому що їх просто фізично не буде можливості людей купувати, і намагаємося в таких умовах виживати. Миколаївські виробники фруктів показують хороші врожаї. Сонце світить, земля родить, яблука і персики ростуть. Однак і проблем торік вистачало. Засоби захисту рослин, які ми використовуємо у себе в саду, це вони від виробників європейських. Тобто вони до нас йдуть в євро, ну, деякі в доларах, деякі в євро. Ніякими китайськими дженериками ми не користуємося. На Україні, на жаль, немає ніяких засобів захисту рослин. І, а коли зараз долар, вибачайте, за 20, то і це у нас ми, і все це відчувається і на засобах захисту рослин. Адже ті самі засоби ми як використовували, вони таку саму кількість ми використовуємо, але воно в вартісному вираженні досить збільшилось. От тоді і вже питання починається економічності питання. Скільки буде коштувати наша продукція, і повертаючись опять же до садівничого матеріалу, а скільки буде стоїть сам саджанець, якщо він стоїть там 2-3 євро, ну, переведемо на наші кошти і по якій ціні продають сьогодні наші питомники. Курс валюти і загальна нестабільність в економіці – те, що цього року змушує сільгосптоваровиробників відчутно збільшувати поточні витрати. По радіо, по телебаченню, та в газетах, та ось спілкування було буквально ось десь місяць назад, немає, як пройшло з міністром АПК, яке було проводилося у нас в облдержадміністрації, я був присутній на цьому круглому столі. Всі кажуть, і всі, що сільське господарство на сьогоднішній день – це, будемо говорити так, одна з небагатьох галузей в Україні, яка сьогодні працює, яка сьогодні дає людям заробітну плату, яка сьогодні платить податки, яка сьогодні валюту дає в країну. Ну, всі кажуть, що це, будемо говорити так, золота курка, яка все-таки несе золоті яйця. Але в той же час відношення до цього, і причому там, ну, багато таких от нюансів можна назвати. Цього року справжнім лихом для вітчизняного тваринництва став спалах африканської чуми свиней в Україні. Вже в листопаді половина областей звітувала про виявлені спалахи цього захворювання. Пропонуємо вашій увазі наш архівний сюжет, як організовувалася робота у Врадіївському районі, де наприкінці жовтня був зафіксований перший спалах африканської чуми свиней в Миколаївській області. Після оголошення про спалах африканської чуми у Врадіївці під утилізацію вже потрапили 430 тварин. Це захворювання, хоч і не становить небезпеки для людини, є абсолютно смертельним для свиней. І таким чином дуже збиткове для бюджету, адже все свинопоголів'я в зоні карантину йде на спалення. У Врадіївці вже другий тиждень діє спеціальна комісія. Залучені всі служби – і ветеринари, і рятувальники, і правоохоронці. На виїздах – ветеринарно-міліцейські пости, цистерна з дезрозчином, дезбар'єр, перевірка і оприскування коліс вибуваючої техніки. З метою локалізації африканської чуми в Радіївському районі, значить, рішенням ДНПК при Врадіївській райдержадміністрації накладено карантин на селище міського типу Врадіївка. Також визначені зони – захисна зона і зона нагляду. Це 10-кілометрова зона захисту і 20-кілометрова зона нагляду навколо селища. На сьогодні від цього захворювання вакцини немає. Єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я свиней у радіусі 20 кілометрів від виявленого осередку захворювання. Однак така практика викликала нерозуміння і обурення місцевих мешканців. Врадіївка завжди славилася своїм тваринництвом. Тепер, відповідно до ветеринарних вимог, весь м'ясний бізнес буде фактично знищений. Тому вимогу здавати свиней на утилізацію сільчани сприйняли вкрай негативно. Люди, звичайно, відреагували досить бурно, я навіть і не пам'ятаю, скільки разів приходили до адміністрації, я виходив до людей.
Але на сьогоднішній день вже всі чітко, ясно розуміють, нема альтернативи, як поголовне знищення свиней. На виплати відшкодувань вже передбачено 315 тисяч гривень з обласного і районного бюджетів. Розглядається питання щодо залучення додаткових коштів. Триває уточнення компенсаційної ціни за 1 кілограм живої ваги вилучених тварин. Щойно буде встановлена остаточна вартість кілограму, розпочнуться виплати компенсацій. На сьогодні у Врадіївці триває вилучення і утилізація поголів'я свиней. Карантин у населеному пункті знімуть лише на 40-й день після знищення останньої тварини. Потім протягом півроку обмеження на вирощування свиней. Незважаючи на такі труднощі, вітчизняні аграрії загалом рік закінчують з позитивним сальдо. Яким буде рік наступний, наразі важко спрогнозувати, але вже зараз у сільгосптоваровиробників особливого оптимізму не спостерігається.